5000 за дитя. Жители Запорожья пытались продать своего ребенка. Супружеская пара, состоящая в гражданском браке, предложила случайной прохожей приобрести у них двухлетнего сына. О незаконной сделке узнали в полиции. После задержания родителей ребенка передали работникам скорой. Мальчика осмотрели и увезли в больницу. Слід зазначити, що зазначена подружжя вело аморальний образ життя. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Торговля людьми або інша незаконна угода щодо людини. Санкція статті передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Сейчас решается вопрос о лишении родительских прав. Учитывая обстоятельства преступления, в полиции могут открыть еще одно уголовное производство. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками частини 2 статті 304 «Втягування неповнолітніх у злочинну діяльність» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі.